Коли студія на сьомому телеканалі, мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Команди президента США Джо Байдена та президента Китаю Сі Цзіньпіна мають принципову домовленість про зустріч лідерів у Сан-Франциско в середині листопада. Але важливі деталі ще мають бути узгоджені, повідомляє Reuters, високопоставлений чиновник адміністрації Байдена. Крім того, Китай та США домовилися відновити переговори щодо контролю над ядерною зброєю вперше з часів президентства Барака Обами. Про це повідомляє The Wall Street Journal. За даними джерел, у Білому домі переговори відбудуться вже наступного тижня. Повідомляється, що дискусії будуть спрямовані на те, щоб уникнути небезпечних тристоронніх гонок озброєнь між Сполученими Штатами, Китаєм і Росією, але не є початком офіційних переговорів про обмеження ядерної зброї. В той самий час Путін підписав закон про скасування ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Про те, що відбувається між США і Китаєм і яке значення це має для світу і, зокрема, України, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Владислав Фарапонов, політолог-американіст. Пане Владиславе, вітаю вас. Вітаю. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, до головної новини. Команди президента США Джо Байдена та президента Китаю Сі Цзіньпіна мають принципову домовленість про зустріч лідерів у Сан-Франциско в середині листопада. Чи є гарною новиною та обставина, що лідер Китаю особисто поїде в США? Ну, дивіться, насправді ризик такий є, як то кажуть, але насправді, скажімо так, за останні півтора роки теж багато чого сталося в американсько-китайських відносинах і доволі непередбачуваного. Наприклад, я говорю про візит Ентоні Блінкена до Китаю, який був запланований на лютий 23-го року, а за тиждень буквально до цього візиту Китай запустив розвідувальний шар над Сполученими Штатами, який Сполучені Штати успішно збили, в принципі, хоча й не відразу. Тому, як то кажуть, якщо без таких сюрпризів буде, то, звісно, цей візит може відбутися. І достатньо символічно, що останній раз ІСІ з Байденом якраз бачились у листопаді минулого року, хоча це був все ж таки саміт Великої Двадцятки. Да? Цього року на таких набагатосторонніх зустрічах на самітах поки що не вдавалося зустрітися влітку, да, був саміт Великої Сімки. І в принципі, ну, загалом питання в тому, що Китай точно не ігнорує Сполучені Штати, тому що Ентоні Блінкен був з візитом до Китаю значить, у травні цього року. Відповідно, адміністрація докладає багатьох зусиль для того, щоб якраз наблизитися до нормалізації відносин з Китаєм, але це не означає, що це так легко. Відповідно, зрозуміло, що є великі протиріччя між країнами як політичні, так і ідеологічні, так і з точки зору конкуренції за першість в економіці, в світі, по військовій силі, по політичній могутності і так далі. Тому це не так легко, насправді, за лаштунками, як здається, на перший погляд. Тому, в принципі, і логічно, що навіть коли інформація є про нібито домовленість про зустріч, то одно лишається якийсь відсоток, що ця зустріч може в даний момент не відбутися. Чи можемо ми констатувати, що з часів останньої особистої зустрічі Сі Цзіньпіня і Джо Байдена на Балі стосунки США і Китаю відверто не зазнали якихось істотних змін? Ну, дивіться, сказати, що не зазнали істотних змін, було би теж неправильно, тому що ми говоримо про все ж таки зміну частково і міжнародної обстановки, що називається, і політичних перепетій, так, і це все впливає, звісно, на і контекст, і характер зустрічей. Тому що, в принципі, у Сполучених Штатах в наступному році парламентські і президентські вибори, і, відповідно, адміністрації Джо Байдена треба зробити все від себе залежне, аби виконати ту ціль, яку сам озвучив Джо Байден ще під час свого першого року президентства, коли він сказав, що я зроблю все, аби не дати можливості Китаю стати державою номер один під час мого президентства. І попри таку заяву, да, все одно американська сторона намагається демонструвати здатність до діалогу, готовність говорити і зустрічатися і так далі. Тому, в
принципі, це теж те, що відносно не змінилося, але одночасно і змінилося те, що все ж таки Китай все більше, як то кажуть, був помічений у прихованій допомозі Росії. Поки що американська сторона ніколи не озвучувала такого, що Китай там напряму допомагає саме військовою допомогою. Але говорять, і в принципі тут є консенсус про те, що якраз саме економічна співпраця Росії та Китаю суттєво допомогла Москві, значить, як то кажуть, не так сильно відчути ризик і санкцій, і відповідно міжнародної ізоляції, яка була посилена ще минулого року. Тому відповідно тут трохи змінилися, я би сказав би, обставини, да, коли ми говоримо про те, що змінилося за цей рік. Але теж, наприклад, Сполучені Штати теж не стоять на місці в тому сенсі, що, наприклад, якщо Китай, скажімо, буде продовжувати погрожувати або навіть озвучувати якісь дати щодо вторгнення, наприклад, на Тайвань, да, ми знаємо, що Тайвань – це один з найбільших виробників чіпів у всьому світі, то, відповідно, Сполучені Штати за каденції, за першу каденцію Джо Байдена якраз вже розпочали будівництво декількох заводів в Сполучених Штатах, які додатково виробляють чіпи. І, відповідно, це один теж з пріоритетів адміністрації про розвиток технологій у Сполучених Штатах. Тому не можу сказати, що, мабуть, нічого не змінилося, але добре, що в такій глобальній площині не змінилося нічого з точки зору там використання відповідно ядерної зброї в світі і так далі. Ось, в принципі, та інформація, яку ви цитували, вона дійсно є актуальною, тому що Китай багато років, і Сполучені Штати це відзначали давно, якраз нарощує кількість ядерної зброї. Не кажучи, ну, американська сторона ніколи публічно не говорила там про якість, але говорили, що кількісно дійсно Китай намагається наростити це число. Але в цьому контексті дуже важливо згадати, що якраз під час попередньої зустрічі Сі і Байдена в листопаді минулого року, я тоді Сі достатньо багато мовчав про російсько-українську війну, але саме тоді він вперше сказав, що Китай проти того і не буде підтримувати використання ядерної зброї з боку Росії. Тому не в останню чергу, завдяки цій позиції, звісно, теж і риторика навколо там ядерного шантажу, вона теж пішла на спад. Ну і ще одна новина, саме до того, до чого ви зараз зауважили. Поки що від The Wall Street Journal Китай та США домовилися відновити переговори щодо контролю над ядерною зброєю. Вперше з часів президентства Барака Обами, повідомляє таблоїд. За даними джерел, у Білому домі переговори відбудуться вже наступного тижня. Але поки що вони не будуть офіційними. Повідомляється, що дискусія буде спрямована на те, щоб уникнути небезпечної тристоронньої гонки озброєнь між Сполученими Штатами, Китаєм і Росією. При цьому варто зауважити, що маємо іще одну новину. Володимир Путін підписав закон про скасування ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Як можна прокоментувати ці дві новини? Ну, дивіться, скажу перше, що я не є експертом якраз із питання, в принципі, ядерної зброї, але у Сполучених Штатах були декілька договорів з Російською Федерацією, з останнього, з якого якраз Путін самовільно вийшов, хоча там не було такої опції. Я говорю про договор, який називається New Start. Він був ще підписаний за каденції Барака Обами. Якраз Путін і Байден в 21-му році у Женеві домовилися про продовження цього договору до 26-го року. Але от там якраз щодо цього договору, який ви процитували, я не володію інформацією, але однозначно, що Росія розуміє, що якщо Сполучені Штати будуть домовлятися про це із Китаєм, якщо є така вірогідність, то цілком можливо, що потім до Росії звернеться і Китай, і скаже, що бачите, ми тут вже готові домовлятися, відповідно, давайте
Давайте визначити, якби теж в цьому напрямку продовжуєте, аби зберегти так звану стратегічну стабільність. Але в цьому контексті важливо розуміти, що якраз з Росією такі договори були, а з Китаєм не було. І відповідно тут є певний дисбаланс, і ця адміністрація теж хоче, як то кажуть, спробувати ось цей баланс з точки зору контролю над ядерною зброєю і частково налагодити, принаймні спробувати або започаткувати процес. Тому тут цілком, як то кажуть, доволі відкриті наміри з боку Сполучених Штатів. Подивимося, як буде реагувати Китай. Я думаю, що це може затягнутися, ця насправді історія. Але навіть якщо затягнеться, то принаймні адміністрація Байдена скаже, що ну ми спробували, у нас можливо не вийшло так, як нам хотілося б, але ми принаймні започаткували цю розмову. Тобто, це теж важливо, якщо ми порівнюємо з тим, що було там рік тому, або це в лютому місяці, коли Сполучені Штати були змушені збивати китайський шар над своєю територією, то звісно це суттєвий прогрес, скажімо так. Ну, до ваших слів додам, що якраз 27 жовтня голова КНР Сі Цзіньпінь заявив, що подальша доля людства залежить від того, чи зможуть Китай та США знайти порозуміння одне з одним. В той же день під час зустрічі з очільником МЗС Китаю президент США Джо Байден наголосив на необхідності співпрацювати для вирішення глобальних проблем. Ну, можливо, саме про це і йшлося. Будемо сподіватися, що ці дві держави знайдуть порозуміння, бодай в питанні використання або поширення ядерної зброї, повертаючись до питання допомоги Китаю Росії, і, зокрема, у війні з Україною, і, зокрема, щодо надання зброї. Нагадаю, що був період, коли багато хто говорив про можливість надання Китаєм Росії і летальної військової допомоги. Офіційно ці звинувачення Пекін відкидає. Як вважаєте, чи можна сподіватися, що і це питання підійматиметься на зустрічі, про яку ми сьогодні говоримо, між Сі Цзіньпінем і Джо Байденом? Я думаю, що однозначно це питання буде підійматися. Єдине, що додам, що однозначно Сполучені Штати будуть говорити з Китаєм про те, що там їх не влаштовує той підхід, який використовував Китай, коли якраз, знову ж таки, це за даними американських ЗМІ, адміністрація це не підтверджувала, але ми розуміємо, що там є певні ЗМІ, які наближені до адміністрації і так далі, то, відповідно, якраз була інформація про те, що Китай поставляє Росії так звані товари подвійного призначення. Це означає, що ці товари можуть бути використані як у цивільних цілях, так і військових. Відповідно, я думаю, що вчергове Сполучені Штати наголосять на тому, що це неприйнятно для Сполучених Штатів, і тому, аби, як то кажуть, просуватися в осторонньому діалозі, треба не робити так, аби повністю, ну, або частково намагатися нівелювати саме американську допомогу Києву. Тому, відповідно, це один теж з пріоритетів цієї розмови. Так само і теж додам, що одним з пріоритетів буде без перебільшення запевнення Китаю в тому, що якщо виявиться, що Китай продовжує допомагати Росії обходити санкції, то, відповідно, ні про які там двосторонні домовленості, про їхній серйозний вплив ми теж не зможемо говорити, тому що якщо, як то кажуть, Китай однією рукою намагається нівелювати американські зусилля щодо підтримки Києва, а іншою рукою домовлятися про щось, то, як то кажуть, ні одній, ні іншій руці довіряти не можна буде. Тому, відповідно, це теж один з пріоритетів от адміністрації саме на зараз, коли ми говоримо про діалог з Китаєм, але маємо на увазі теж і недопущення посилення співпраці Росії і Китаю, що досі лишається основним пріоритетом адміністрації Байдена. Я думаю, що без перебільшення будь-якої адміністрації Сполучених Штатів в найближчі там 10-20 років, принаймні, ось там на сьогоднішній день так виглядає, що головна теж мета зовнішньої політики ось по напрямку Китаю Росії не допустити реального об'єднання, реальний альянс між Пекіном і Вашингтоном. Між Пекіном і Москвою.
Джерела сходяться на думці, що серія двосторонніх дипломатичних контактів в останні місяці мають місце в основному з ініціативи США. Ну і контекст вашого зі мною діалогу про це свідчить. Чи можна сказати, що Штати сьогодні більше зацікавлені у реанімації відносин з Пекіном? І яку роль відіграє в цьому всьому Російська Федерація, яку, на мій погляд, використовує Пекін знов-таки як певний важель у маніпуляціях певних геополітичних і, в першу чергу, у спілкуванні з Вашингтоном? Ну, дивіться, чи використовую, чи не використовую, нам насправді так, якщо чесно, складно сказати. Не краще це знають у Пекіні та Москві, але, знову ж таки, якщо Росії такий варіант прийнятний, то означає, що Китаю він теж прийнятний. Да? Відповідно, як то кажуть, публічно це адміністрація не буде на цьому наголошувати, навіть якщо це правда. Да? Тому я думаю, що насправді основною ідеєю цих перемовин будуть, або ключовою темою будуть все ж таки двосторонні відносини, але, знову ж таки, повторюся, що будуть мати на увазі співпрацю якраз між Китаєм і Росією в усіх рівнях, і політичний, і економічний, і військовий. Да? Тому що давайте не забувати теж про візит Сі до Москви, да? про візит Путіна і так далі. Тобто ось ця певною мірою теж риторика про формування такої, насправді, вісі зла між Москвою, Пекіном і Тегераном, а сюди можна ще додати і, насправді, також і Пхеньян, просто останнім часом риторика щодо там от цієї четвірки звузилася до трійки у зв'язку з подіями в Ізраїлі. Але, тим не менше, ніхто не забув, що КНДР теж активно бере участь у допомозі Росії, тому тут, якби, цілком відкриті наміри з боку адміністрації Байдена, і вони теж, і там їхня природа дуже проста. На відміну від Китаю, Сполучені Штати – це демократія, у яких наступного року вибори. Да? Ми розуміємо, що вибори в Сполучених Штатах – це такий довгий затяжний процес, і не факт, що там наступного року знайдеться адекватний такий тривалий час для зустрічі. Тому, відповідно, на відміну від Китаю, у цій адміністрації, як то кажуть, принаймні до 20 січня 25-го року, коли відбудеться або друга інавгурація Байдена, або інавгурація нового президента, є чітко визначений час, як то кажуть, до якого числа вони працюють. Да? Тому, відповідно, буде багато залежати від результатів виборів у Сполучених Штатах. Тому, як то кажуть, Сполучені Штати поспішають говорити з Китаєм, а Китай, в принципі, все одно. Навпаки, тільки влада Сі посилюється. Ми бачили, як на минулому, здається, з'їзді якраз був арештований колишній, по суті, один з керівників партії, да, і, відповідно, це ще раз свідчить про посилення авторитету якраз самого Сі всередині партії і у Китаї в цілому. Тому тут різні парадигми, тому, власне, Сполучені Штати ініціюють цей діалог, тому що вони розуміють, що Китаю нема куди поспішати, і тому, власне, беруть лідерство в цьому напрямку. Пане Владиславе, я дуже дякую вам за аналітику, за час, який ви приділили роботі лайв-студії на 7-му телеканалі. Нагадаю, з нами прямим зв'язком був Владислав Фарапонов, політолог-американіст. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть таки надалі.